96% протоколів опрацювали у Центральній виборчій комісії. Шестеро людей травмувалось у дорожньо-транспортній пригоді. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Станом на 7 ранку Центральна виборча комісія опрацювала 96% протоколів з виборчих дільниць Миколаївської області. За попередніми даними, на всіх шести округах лідирує партія «Слуга народу». Понад 198 тисяч виборців, це 53%, проголосували за партію «Слуга народу». За партію «Опозиційна платформа за життя» проголосувало понад 70 тисяч людей. Третє місце із 5% голосів займає партія «Європейська солідарність». Майже 18 тисяч голосів виборців отримала партія «Батьківщина». 3% голосів виборців Миколаївщини віддали партії «Радикальна партія» Олега Ляшка. На Миколаївщині поблизу села Рівне Очаківського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля ЗАЗ не впорався з керуванням. Легковик виїхав на узбіччя та перекинувся. Травмувалися шестеро людей. Четверо з них – діти. Жінка та наймолодша донька 2018 року народження знаходяться в тяжкому стані. Троє інших дітей відпущені на амбулаторне лікування. Водій не зазнав значних ушкоджень. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами, які керують транспортним засобом». Дитинка з найважчими травмами, була півтора годика у урочки, була відправлена в обласну дитячу лікарню на Миколаївській 21 для надання висококваліфікованої допомоги відповідно до тих травм, яких вона направлялася, нам викликалися на себе реанімобіль, транспортувалася вона сам спецтранспортом. А скажіть, будь ласка, а всі інші в якому стані зараз? Задовільними. У Миколаєві поліція затримала військовослужбовця, якого підозрюють у розбійних нападах на жінок. Чоловік перебуває на контрактній службі, на жінок нападав у перерві між виконанням службових обов'язків. 24-річний військовослужбовець на мопеді під'їжджав до жінок та, погрожуючи пістолетом, забирав особисті речі. Оперативники управління карного розшуку затримали чоловіка одразу після нападу на дівчину на проспекті Героїв України. Зловмисника доставили до центрального відділу поліції. Наразі, за вказаним фактом, слідчим підрозділом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій, вчинений особою, яка вчинила раніше тяжкий злочин. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Наразі досудове слідство по справі триває, вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та незабаром судом йому буде обрано запобіжний захід. У зловмисника правоохоронці вилучили майно постраждалої особи, а також мопед, на якому він той пересувався після вчинення кримінальних правопорушень, пістолет та балаклаву. Слідчі встановлюють причетність затриманого до аналогічних злочинів на території Миколаєва та області. Валентина Гурова, Василь Філімон, новини UA Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Не перемикайтесь.